ефірі «Івні Ньюс». У студії для вас працює Дарина Нестерова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Столичні айтівці на службі у ворога. Двоє хакерів створили ботоферму, яка працювала на користь російської розвідки. Щодня алгоритми генерували понад 1000 фейкових акаунтів, нібито українців із різних регіонів. Крім того, безпринципні фахівці реєстрували псевдосторінки керівників українських спецслужб, голови СБУ Василя Малюка та начальника ГУР Кирила Буданова. Щоб справити враження справжніх акаунтів, на них публікували й офіційну інформацію від держорганів. Натомість у коментарях дурили людей. Де на гроші. Творців фальшивих сторінок викрила Служба безпеки України. Під час обшуків у них вилучили спецобладнання для вирощування вигаданих інтернет-адрес та сім-карти мобільних операторів, до яких були прикріплені підконтрольні акаунти. А ще в хакерів знайшли незареєстровану вогнепальну зброю з боєприпасами до неї та бойові гранати. Саме за статтею про незаконне поводження зі зброєю айтівцям вже повідомили про підозру. Як розцінювати створення ботоферми, яка працювала на окупантів, ще вирішують. Що більше документів у дії. За 2 місяці в застосунку з'являться електронні посвідчення для ветеранів. Таке анонсували в профільному міністерстві. Онлайн-документ підтверджуватиме статус ветерана чи ветеранки, людини з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Систему вже тестують. Її світлість у столиці. До Києва завітала герцогиня Единбурзька Софі Гелан. Це перший візит до України представника британської корони від початку вторгнення РФ у 2014 році. Герцогиня опікується проблемою сексуального насильства під час війни. Вона відвідує країни, де тривали чи тривають збройні конфлікти. В українській столиці Софі Гелан зустрілася з президентським подружжям із Володимиром та Оленою Зеленським. Говорила передусім про те, як підтримати тих, хто пережив наругу. Також герцогиня поспілкувалася з жертвами насилля та дітьми, яких повернули в Україну після примусової депортації до Російської Федерації. Крім того, представниця британської монархії відвідала Ірпінь і Бучу, де вшанувала пам'ять загиблих під час повномасштабного вторгнення Росії. Другий день гостює в Києві генсек НАТО Єнс Столтенберг. Сьогодні очільник Альянсу разом з президентом України Володимиром Зеленським зустрілися з офіцерами, які проходять курси професійної військової освіти. Говорили про впровадження стандартів НАТО, посилення української ППО, збільшення засобів радіоелектронної боротьби та антидронових систем. Український глава держави наголосив, що нині йде війна технологій, а тому Києву необхідні сучасні літаки. Генсек Столтенберг своєю чергою вкотре запевнив, коли нашу країну приймуть до Альянсу, її інтегрують до загальної системи протиповітряної оборони. У Києві заходилися розбирати скульптурну композицію на честь Переяславської ради під аркою свободи українського народу, яка раніше була аркою дружби народів. Комунальники кажуть, на це піде декілька днів. Пояснюють, фігури доволі масивні, складаються з 20 елементів загальною вагою 6-7 тонн. При цьому просто розбити їх не можна, адже монумент далі зберігатимуть. Наразі в Державному музеї авіації імені Антонова. На столичну підземку очікує масштабна ревізія. До кінця наступного року хочуть обстежити ділянки перегінних, станційних та службових тунелів на всіх трьох гілках загальною довжиною понад 3,5 кілометри. Про це свідчать дані електронної системи закупівель «Прозоро». Інженери мають зафіксувати пошкодження і дефекти в конструкціях та встановити причини, з яких вони виникли. А ще провести геофізичні дослідження ґрунту довкола, визначити міцність споруд у найбільш ризикованих зонах і скласти прогноз динаміки стану перегонів. За все це в метрополітені готові заплатити понад 13 мільйонів гривень. Щоправда, під час тендеру одна з будкомпаній запропонувала обстежити підземку менше як за 3,5 мільйони гривень. Проте зголошуватися на такого підрядника у столичному метрополітені не квапляться. Натомість просять будівельників обґрунтувати аномально низьку ціну. А от на синій гілці столичної підземки роботи між станціями Либідська і Деміївська киплять.
Будівельники вже почали демонтувати залізобетонні тюбінги. Це такі конструкції, які утворюють і закріплюють внутрішню поверхню тунелю. Фахівці працюють як всередині перегону, так і на зовнішньому майданчику. Розробляють котлован, видаляють зруйнований бетон і хімічно закріплюють ґрунти. У Київській держадміністрації переконують, роботи тривають цілодобово. Нашкодують гроші київські можновладці на закупівлю нагород. Від початку року на медалі, на грудні знаки, посвідчення та рамки до них зі столичного бюджету вже пішло понад 2,5 мільйони гривень. Про це свідчать дані з єдиного веб-порталу використання публічних коштів «Spending». Найбільше витратили на комплекс медалей «Честь, слава, держава». Така відзнака обійшлася киянам у понад 1 300 000 гривень. А от «Укрпошті» доводиться бути більш ощадливою у витратах, щоб оновити автопарк, який значно постраждав на прифронтових територіях внаслідок російських обстрілів. Державна компанія продає машини, що вже відслужили листоношам. Загалом на аукціон «Укрпошта» виставила понад 500 ретроавтівок. Здебільшого 1990-2000-х років випуску. Передають автомобілі партіями від 9 до 134 одиниць. Вартість одного лота коливається від 42 тисяч гривень до понад мільйона. Від Талліна до Києва велосипедом. Депутат естонського парламенту Крісто Енвага вирушив у подорож завдовжки майже 2000 кілометрів. Так, політик прагне зібрати кошти на потреби ЗСУ, а саме на вантажівки і дрони. Більш як половину шляху пан Крісто на двоколісному вже подолав, і от-от буде в Україні. Тим часом на його рахунок задонатили 27,5 тисяч євро. Усього ж потрібно 50 тисяч. Лінія фронту на межі Донецької та Луганської областей, село Терни Краматорського району, Лиманський напрямок. Терни були в окупації 8 місяців. ЗСУ звільнили село восени 2020-го. Тепер росіяни намагаються повернути контроль над населеним пунктом, постійно атакують його і не припиняють спробу оточити українські позиції поблизу. Битва, яку ви бачите на екрані, відбулася на початку квітня. Тоді росіяни намагалися за допомогою великої кількості техніки прорвати нашу оборону. Проти окупантів стояли 95-та і 60-та бригади та Нацгвардія. Збройні сили завдали шалених втрат ворогу. Вдалося навіть знищити два російські сонцепьоки. Відео епічної битви нам передала 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Щоб успішно виконувати завдання і видворити ворогів із нашої землі, підрозділу потрібні безпілотники та засоби ураження. Саме тому телеканал допомагає збирати 2 мільйони гривень на 100 FPV-дронів та системи керування для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Задонатити дуже просто. Скануйте QR-код на екрані і заряджайте дрони, які нищать окупантів. Кожна ваша гривня допомагає закобзонити їх якомога більше. Хай яка сума вашого донату, пам'ятайте, що він точно зменшує кількість ворогів і збільшує кількість відео, що дуже нас тішать. Тож підтримуємо 95-ку донатами. На цьому в мене все. Для вас працювала Дарина Нестрова. Побачимось.